Рятувальники нагадують, легковажне ставлення, примножене на сприятливі для екосистем погодні умови, у більшості випадків може призвести до пожеж. Основною причиною їх виникнення на відкритих територіях є саме людський фактор. Спалювання людьми сміття або залишків рослинності створює реальну загрозу більш інтенсивному розповсюдженню вогню на сусідні житлові будинки, господарські споруди та лісові масиви. Слід зазначити, що подібні пожежі наносять не лише матеріальні збитки, вони вкрай небезпечні для довкілля. Впродовж двох вихідних на території області було зареєстровано 80 таких пожеж. Минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи області залучались до ліквідації 44 пожеж в природних екосистемах. Щоб уникнути таких випадків в подальшому, дотримуйтесь правил пожежної безпеки як вдома, так і під час відпочинку. Будьте пильними та обережними. Аби не стати винуватцем пожежі та не створювати небезпеку для себе і не завдавати шкоди навколишньому середовищу, рятувальники закликають проявляти обережність при поводженні з вогнем. Перш ніж запалити сірник, варто замислитися над тим, наскільки небезпечною може стати поява вогню поблизу будівель, в лісопаркових зонах чи на полях. Михайло Березень, Світозар Савчук. Новини на Вежі.